Всім привіт! Ви на каналі Наталка та Парфум. Я Наталія Мушикова, і я вам тут розказую багато про парфумерію. Сьогодні у нас дуже цікаве парфумерне відео. Ми будемо відкривати Discovery Set, розбирати аромати з колекції Chopard, ексклюзивної колекції, і відкоркуємо арабський мед. Тому, як завжди, прошу вас ставити лайки, писати коментарі і підписуватись на мій канал, якщо ви ще не підписані. А ми розпочинаємо! Я вважаю, що без прелюдій не цікаво, тому давайте згадаємо два слова про бренд Chopard, тому що це безумовно накладає відбиток і на їх аромати. Chopard – відома швейцарська компанія, яка спочатку спеціалізувалась на виготовленні високоякісних годинників, а сьогодні під маркою Chopard випускаються вже не тільки елегантні годинники, а й розкішні ювелірні вироби, сонцезахисні окуляри, елітні аксесуари, а також парфумерія класу люкс. Ми з вами в першу чергу сьогодні знаємо Chopard як виробника прекрасних дорогоцінних ювелірних виробів, які компанія регулярно надає знаменитостям на Каннський кінофестиваль. До речі, Chopard виготовляють також і головний приз Каннського кінофестивалю – золоту пальмову гілку, яку ми з вами можемо спостерігати і на оформленні упаковки Discovery Set. Свою назву компанія отримала від прізвища засновника Луї Уілліса Chopard з 1860 року. А логотипом компанії є саме її назва – Chopard, написана курсивом, або перша літера «Сі», яку ми зустрічаємо на деяких колекціях сонцезахисних окулярів. Перший же аромат від бренду Chopard з такою іконічною назвою Happy Diamonds був випущений в 1986 році, а на сьогодні парфумерне портфоліо бренду Chopard налічує вже близько 60 ароматів, а якщо бути точними, то на фрагрантиці вказано 63. У 2017 році була випущена ексклюзивна колекція для бутиків парфумерна з одноіменною назвою Chopard, яка налічувала 6 ароматів. 4 з них ми і будемо сьогодні з вами розбирати. Кожен флакон, він огранений, ніби ювелірний камінь. І ми з вами розбираємо колекцію у синьому кольору сапфіру. Навіть тревел-мініатюри, я коли на них дивлюся, в мене просто милується око від кольору флакону, від форми, від товщини скла, прозорості скла, від золотого кольору кришки. Це все виконано дуже стильно і зі смаком. Перший аромат, який я вам покажу – магнолія і ветивер з Гаїті. Будемо їх наносити один за одним. Вставляю вам піраміду кожного із ароматів. І одразу скажу, що магнолія і ветивер з Гаїті – аромат, який із усього сету мені сподобався найбільше. Всі аромати з цієї колекції Chopard, вони виконані на сучасний лад. І зараз я поясню. Оте, що називають молекулярністю, мінеральністю, амбродеревом, чи там, де заявлено у складі амбервуд, оце все є в цих ароматах. І магнолія з ветивером гаїтянським теж така. Квітковий блок, він відчувається. Справді, ти ловиш тут квіти. Я не впевнена, що 100% можна вгадати магнолію. Для мене природна магнолія, вона характерна таким цитрусовим, свіжим цитрусовим квітковим відтінком. Тут є квітковість, але вона не настільки магнолієва, я би так сказала. І далі це все сплітається з ветивером. Варто зазначити, що ветивер відчувається тут гарно. Він дає димок. 100% цей димок він ветиверовий. Ну а далі, коли сам аромат стає м'якшим і плавнішим, він переходить в деревні ноти і ніби закремлюється. Такий молочно-вершковий якийсь відтінок з'являється. Можливо, сандаловий, бо іноді себе так поводить сандал. І тобто аромат складається ніби з таких двох частин, які між собою поєднані. Видає мені також якусь мікстурність, травну мікстурність. Я її відчуваю протягом всього звучання аромату. Це досить непогано, це може бути. Можу сказати, що в цілому це тонкий, легкий, нешлейфовий аромат, який, в принципі, звучить делікатно і затихає ветивером і деревними нотами. В якогось захоплення, вау-ефекту він мене взагалі не викликав, повний флакон мені не потрібен. Але якщо ви цікавитесь саме сапфіровими флаконами, то я рекомендую знайомитися з магнолією і ветивером. Наступний аромат – це гаїтянський ветивер і чай. Наносимо. І так, якщо
в попередньому ароматі магнолії і ветиверу я знаходила і магнолію, і ветивер, і могла пов'язати сам аромат з його назвою, знаходила пряму кореляцію з назвою аромату, то тут у мене одразу запитання, а де бляха ветивер? Ну, про чай я взагалі мовчу. Це, знаєте що, це амбродерево, з амбродеревом, на амбродереві і ще мускус. Все. Хтось це називає теренцівським мускусом. Але мені все частіше здається, що те, що ми ним називаємо, і є амбродерево. Амбродерев'яшки, кажуть на цей компонент, таким сленгом парфумерним. Це от те, що має такий нестерпний ацетоновий присмак, такий брудний душок, ніби хтось знехтував гігієною. Оце все воно. І я знову ж таки перепрошую, бо все суб'єктивне, сприйняття моє, воно суб'єктивне. Я не толерантна до амбродерева, якщо воно в овердозі. Якщо це амбродерево, воно десь в базі, воно дозовано, воно на кінчику ножа для того, щоб додати там стійкості аромату чи якоїсь пікантності. Окей, але коли це овердоза, або це просто аромат, який складається виключно з цього стероїдного компоненту, то я витримувати це не можу. І я вже розказувала про сади лагуни і цитрон нуар від Hermès, де також дуже багато амбродерева, і казала, що мені ці аромати нестерпні, а хтось мені писав, що це ніжні, прекрасні парфуми. Тому все індивідуально, я не буду казати, що аромат, просто він мені не подобається, він мені не красивий, він мені абсолютно не цікавий, і взагалі не про ветивер. Можливо, хтось відчує ветивер, я ветивер не відчуваю. І саме страшніше, що я вам скажу, авторами всієї цієї лінійки є Альберто Морільяс, який створив, на секундочку, Аква Ді Джіо для Джорджо Армані, і Наталі Лорсон, яка створила Енкер Нуар, культовий ветивер. І ви мене вибачте, два гіганти, два отакенні носи. Ви що, не змогли зробити ветивер для бренду Шопар красивий, такий, як він має бути, ветиверовий ветивер? У мене єдине виправдання, що ну не могла людина, яка зробила Енкер Нуар, зробити гарний ветивер. Це неможливо. Єдине виправдання, яке я можу дати, що парфумери працювали згідно брифу. І бренд сказав, що він хоче мати сучасний стероїдний аромат. Модний, такий, як є у всіх. От і все. На цьому все закінчилося, і цей ветивер мені просто хочеться викинути. Ну ось так. Їдемо далі, у нас мадагаскарська ваніль. Пляжна ваніль. Я її відчуваю розбавленою, навіть водянистою ваніллю, з нотою підпаленої солоної карамелі, от саме тої з банки, такої рідкої, навіть не густої, а якою можна поливати. Ну, в принципі, і все. На мій смак вона занадто розбавлена, вона водяниста, це не та спецієва стручкова ваніль, яку люблю я, це саме озонова така ванілінова ваніль. Вона ніби гурманська, але в даному ароматі вона настільки розбавлена, що вона відчувається ніби з солоною морською водою. От кращого пояснення, ніж озонова ваніль, я знайти для цього аромату не можу. Це для поціновувачів Vanilla Vibes від Juliette Hessegan. Це для вас ваніль, це ваша ваніль. Вони в одному напрямку. І ще я бачила, що на фрагрантиці люди порівнюють мадагаскарську ваніль із Bleu Turquoise від Armani Privé. Але ні. Armani Privé – це Bleu Turquoise інший аромат. Він також з ваніллю, солоною карамелью, але він важчий, густіший, щільніший набагато. Там точно є ладан. І той аромат, Bleu Turquoise, він пахне мармуровими плитами просоленими якоїсь морської набережної. Він монументальний, він більш такий розпалений сонцем. Так, ноти подібні, тому що є і ваніль, і сіль, і щось морське, але це ніби 4 рази розбавили Bleu Turquoise. Все, про мадагаскарську ваніль мені сказати більше нічого. Останній аромат – Neroli à la cardamom du Guatemala. Neroli з кардамоном з Гватемали. Ну, аромат, відповідно, про Neroli. Про Neroli, які не нанесла. Давайте нанесемо. Якщо коротко, то аромат про Neroli з апельсиновим цвітом. Ну так, щось в мене такі зовсім короткі описи і без ентузіазму.
Давайте додам. Тут є кардамон. Кардамон, він заявлений в серці, але мені відчувається в цілому аромат цитрусово-квітковим, бо і неролі, і апельсиновий цвіт, вони на першому плані. А коли аромат переходить в деревну базу, затихає він також такою деревною м'якою базою, то саме балансом між неролі і деревною базою виступає кардамон. Він ніби пов'язує цей аромат, ці два блоки. Скажу так, що нічого видатного тут немає, але й непогано. Це не яскравий неролі Портофіно Тома Форда, і це не такі пронизуючі цитрусові ноти, як, наприклад, у колонь Інделібелі для бренду Фредерік Маль. Але, в принципі, це варіація на тему. Це аромат про неролі, вони досить м'які, вони непогані. Нічого, якби, нового тут немає, але, ну, як аромат може бути. І я вважаю, що для людей, які там не сильно цікавляться неролі, але зустрінуть аромат в лінійці, він сподобається. Вся лінійка із чотирьох ароматів, вона абсолютно безгендерна. Може бути як для жінки, так і для чоловіка. Аромати не шлейфові, вони звучать сучасно. Вони, от знаєте, коли ти наносиш, аромат здається тихим, потім він ніби взагалі десь зник, а потім знов з'явився. Хтось почує від вас шлейф, можливо, навіть запитає, що це. Я люблю трішки інше. Для мене це, ну, розчарування. Щоб не сказати погано, я заміню на слово, ну, це слабо. Це дійсно для бренду слабо, для такої ціни ароматів, вибачте, 3,5 тисячі гривень за 50-мілілітровий флакон. От таких неролі. Та, ну, це щось із області фантастики. Я не знаю, хто заплатить. Але, друзі, я вам скажу так, надія є. Аромат «Арабський мед» в мініатюрі, який я вже дуже гарно поносила. Я замовила собі нанотіну. Якщо ви шукаєте аромати Шопар, шукайте їх нанотіну, бо там найадекватніша ціна. І от нанотіну я замовила собі аромат «Арабський мед» 50 мл. Зараз ми його з вами відкриємо, подивимось на цей смарагдовий, неймовірної краси флакон, колір флакону. Я кажу колір котячих очей і вже відкриваю. Бо хоч щось же мало вийти гарним у бренду, який же хіт має бути. І ось це він. Це інша колекція. Це колекція The Gardens of Paradise, тобто сади раю. І на мій смак ця колекція вдалася краще, бо в ній є і жасмин, який непоганий, і там є оранж мореск, і, звичайно, зірка цієї колекції – це арабський мед. В 50 мл немає мішечка, а в 100 мл флакон ще оформлений в такому красивому мішечку. Але, тим не менше, сам флакон, він же як камінь. І колір зелений, неймовірний. Арабський мед – аромат дуже дивний. Це ніби гурманіка, але він не суперсолодкий, в ньому немає цукрового овердозу. Аромат відчувається ніби чорний чай з гранатом. Нота гранату, родзинка цього аромату, вона відчутна, навіть якщо ти не хочеш її впізнати, ти її впізнаєш, бо це ніби справді сік гранату. Це чорний чай з гранатом і з краплиною меду. Балансує на межі солодкого, але дуже спокійний. Він дуже такий зимовий релаксант. Він дуже класно звучить зараз. Особливо, коли хочеться підняти настрій в не дуже приємну погоду, якусь мряку, то це аромат, який працює на всі 100%. Я спробувала в мініатюрі, а свою мініатюру я купувала в Бомонді, заплатила за неї $3. І не шкодую, що навіть її взяла, бо зручно носити в сумці. Аромат, який він має помірний шлейф, помірне звучання, його хочеться іноді оновити. І мініатюра дуже зручна для того, щоб носити в сумці, і вона красива. Арабський мед, мені здається, взагалі найкращий аромат з ексклюзивних лінійок Шопар. І ще казали люди, що Агар Рояль дуже красивий, але він в іншому флаконі і також з іншої колекції. А ще мені здається, що бренду Шопар найкраще вдаються троянди, бо ті троянди, які пробувала я, і Love Шопар, і Rose Caroline, і Rose Seljuk. Троянди, вони густі, вони східні, вони з шафраном, вони особливі, вони мають своє обличчя. Шопарівське чи шопардівське.
шикарний арабський мед, колекцію Discovery Set. Хто хоче познайомитись, то краще тільки в мініатюрі, повнорозмірні флакони, ну не знаю. Для мене, я ж повторюсь, розчарування, я не хочу. Поставимо туди подалі, щоб не засмучуватися, а будемо носити і насолоджуватись арабським медом. Мьель д'Араби, оце зірка, це аромат просто прекрасний. Всім раджу знайомитися. Чекайте знижок, купуйте на Нутіно. Дякую за перегляд, такий був огляд. Бачите, можливо, для когось став не дуже приємним мій огляд. Тим не менше, це моє враження від ароматів бренду Chopard, а я не хочу, щоб ви витрачали даремно свої гроші. Тому дякую за перегляд, чекаю на ваші коментарі, діліться, хто знайомий з цими ароматами, яке у вас враження від них. І до наступних зустрічей, па-па!